I want all borders to free. Я хочу, щоб всі кордони були вільними. Я вирішив зробити піжаму на великий танк. На початку я не хотів робити це саме на історичному музеї, на танку часів Другої світової війни. Проте потім я вирішив зробити саме це. Дозволу на виконання я не мав. Я вирішив використати символ зебри як символ свободи. Я не солдат, я артист, і це мій спосіб самовираження та прагнення щось змінити.